Марко, а скільки часу потрібно спати? Взагалі сон такий важливий, як про нього говорять чемпіони. Насправді, коли ми з вами спимо, ми маємо як і катаболічні, так і анаболічні процеси. Ми засвоїмо ту інформацію, яку ми отримали минулого разу, та минулого дня чи тижня. Тобто впродовж тижня все може засвоїтись максимально якісно в нашому організмі. Може бути схуднення, може бути процес, який ми не можемо відслідковувати. Тому що цей процес не відслідковується, потім просто згадуєте ту інформацію і кажете: «Вау, а як це я її запам'ятав? Як вона така класна у мене, ця інформація?» Все набагато складніше зі сном. Якщо ми будемо його порушувати, а знаєте, я вам скажу, що я не святий в цьому. У мене деколи є порушення у сні. Ми будемо з вами це порушувати, ми будемо втрачати свій результат до нашої цілі. Якщо ви просто підтримуєте тіло, це ще куди не йшло. Але якщо ви йдете на процесі схуднення і ви хочете це робити без голоду, безболісно, тоді вам потрібно сконцентрувати увагу на сон. Тому що це 20% вашого успішного результату. Тому що нутрифізіологія, тренування, вони будують свою складову. Але ви повинні розуміти, що сон, коли виробляється гормон росту, наприклад, так, потім виробляється мелатонін, також несе свою важливу складову, виділяється потім кортизол, де ви прокидуєтесь. Тобто навіть той самий цикл, щоб не вийти в інсулінову резистентність, вам необхідний, як в фоні кортизолу, бадьорого прокидання, так і фон того, що ви будете відчувати наповнення вашого тіла, відновлення вашого тіла, і ваш жир буде топитись, тому що під час сну можна втратити до 200 грам жиру. 200 грам жиру в процесі ліполізу – це насправді в день ви стільки не втратите. Але за ніч ви можете доспалити. Звісно, якщо метаболізм, все класно буде працювати. Тому, будь ласка, налаштовуйте спочатку всю систему, бийте по всіх стратегіях, беріть всі фронти і оточуйте себе тим успіхом, якого ви хочете досягнути. І вам вже скоро буде він бачитись у дзеркалі, тому що тіло мрії прийде до вас. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, якщо вас мотивує такі відео, надсилайте їх друзям, тих, кому варто подивитись його для того, щоб підтримати свій ментальний стан. Дякую за перегляд. Па-па!